Привіт усім! Мене звати Василь Пихньо, і я переповім вам, про що йшлося у попередній програмі «Свободи слова» Савіка Шустера. Останнім часом рішення Ради нацбезпеки та оборони України як страшний сон для українських олігархів та політиків. Минулого тижня РНБО ухвалила націоналізувати запорізьке підприємство «Мотор Січ» та розібратися, хто винен у створенні сприятливих умов для окупації Росією Криму. На думку Радбезу, першу причину анексії слід шукати у 2010 році, коли президентом Януковичем були підписані, а Верховною Радою ратифіковані так звані Харківські угоди. Документ передбачав, що російський Чорноморський флот залишається у Севастополі не до 2017 року, а до 2042 з можливістю продовження терміну перебування. Питання перше. До змісту угод і чому їх взагалі ухвалили? Харківські угоди – це був наслідок результатів 2009 року, коли були підписувані газові угоди, і коли Україна моментально отримала ціну $360 удвічі більшу, ніж була попередня ціна. Тоді на засіданні доповідач цього питання говорив про те, що оцією газовою угодою загнали глухий кут Україну, що тоді було пообіцяно, що для того, щоб отримати знижку, договір буде на 50 років. І, мовляв, що ми торгувалися в Харкові і прийняли рішення 25 років. Це була абсолютно безвихідь. Це був другий крок, який дозволив Російській Федерації збільшити кількість військових на території Криму. І взагалі те, що потім почалося після цих подій, воно взагалі виходить за рамки здорового глузду. Ми, якщо відслідкуємо, що далі відбувалося призначення міністра оборони громадянина Російської Федерації, голови Служби безпеки громадянина Російської Федерації, і на всі пости, які були в нашому Міністерстві оборони, призначалися люди з громадянським Російської Федерації. Ну, якщо брати вашу логіку, от, яку ви зараз зазначили, то починати розборки в державній зраді треба з Богдана Хмельницького, який перший підписав договір з Росією. А потім, если возвратиться к новейшей истории, то дальше давайте посмотрим, кто отдал ядерное оружие за пустой меморандум, так называемой Будапешки, который не несет никаких юридических обязательств. Кто вообще создал эту базу в Крыму, которая начала работать не в 2010 году, а за 20 лет до этого еще. Коли Янукович прийняв рішення про передачу Криму в оренду Путіну, це було одним з ключових моментів для того, щоб Путін провів подальшу окупацію української території. Пройшла мілітаризація Криму, вони туди перекинули додаткове озброєння, вони туди перекинули додаткову кількість солдатів. Тому, коли мова сьогодні йде про те, що відбулось, тут немає іншого рішення. Відбулась державна зрада. Тепер друге питання щодо Харківських угод. За якою ж процедурою їх ухвалювали? У Володимира Литвина, який на той час очолював Раду, летіли яйця. У залі ж билися, кидали димові шашки, а картки відсутніх на той момент депутатів голосували за відповідне рішення. Дуже багато депутатів, які перебували в той час в залі, особисто мене знають. Так я можу сказати, вони мене телефонують, кажуть, М'ячеславич, ми не голосували. Один каже, мені взагалі в залі не було. Тоді у мене питання, як взагалі це відбувалося? Хто ж тоді голосував? І чому тоді не було розуміння, контролю з боку тих осіб, які б мали це контролювати? Тоді, коли відбулося голосування, я був за межами міста Київ. Коли я побачив по результатам, що проголосувала моя картка, я звернувся офіційно в той самий день, письмово, і це є в Верховній Раді, зареєстрована заява, що мене немає. Не було в Верховній Раді, немає в місті Києві. Прошу розібратися, чому голосувала моя картка. Мені офіційної відповіді тоді Володимир Михайлович ніхто не дав. Але секретаріата сказали, Клюєв, подивившись, кого немає в залі з опозиції, дав команду видати карточки цих людей, і вони голосували десь там в рамках фракції партії регіонів України. Я зустрічаюсь із лідерами фракцій, розуміючи, яка буде атмосфера, я їм пропонував, давайте поступимо таким чином, як робили 8 квітня 2004 року, коли розглядалися зміни до Конституції України. І тоді опозиція тотально заперечила проти прийняття цього рішення. Але ми домовилися, Верховна Рада працює в штатному режимі, відсутні депутати
картки їх будуть заблоковані. Якщо потрібно, зробимо перекличку і приймемо відповідні рішення. Але не захотіли. Але я розумію, чому. Тому що, по суті справи, хотіли ратифікацію Харківських угод закрити тему 2009 року. Що якби 16 голосів не дали представників опозиції, то рішення про президентська чи провладна коаліція мала всього-навсього 220. І якщо б хотіли, заблокували б, рішення голосування не було. Володимир Литвин натякає. Ратифікація Харківських угод начебто була вигідна екс-прем'єрці Юлії Тимошенко, яка уклала газовий контракт із Росією, про який вже згадувалося. Зрештою, саме фракція БЮТ і дала тоді 9 голосів за Харківські угоди. Та чи голосували депутати персонально? Я думаю, що можна посадити Богдана Хмельницького. Тут вже визначили, що це ключова людина, яка винувата в усіх наших бідах. Можна посадити Тимошенко, що успішно зробив Янукович, правда, потім Європейський суд з прав людини визнав, що це було незаконне рішення і не було складу злочину. Можна будь-що робити. До прізвища Палиці я, наприклад, можу додати прізвище Головатого, нинішнього заступника голови Верховного суду України, Конституційного суду України, який так само не був в залі. А він в цей час був в Страсбурзі разом зі мною, з делегацією українською. Його карточка голосувала. Ви голова Верховної Ради? Чому ви не заблокували всі картки всіх, кого не було в залі? Я ще раз вам поясню. Крапка. Я ще ви раз зобов'язані крапка. Це зробити згідно з регламентом мовою. України. Я звернувся крапка. До вас. Це голосування було приведення зради зрадника номер один Януковича в законне русло. Депутати узаконили його зраду. Оце реальний факт. І я був головою Верховної Ради. Я знаю, що не може голова Верховної Ради не знати суті питання, яке ставиться на голосування. Не може знати підстав цього голосування. Він не просто технічний виконавець. Я буду нести відповідальність за свій час, Литвин буде нести відповідальність за свій час, всі будуть нести відповідальність за те, що він зробив доброго чи поганого. Але приховувати свої дії або робити вигляд, що ти тут ні до чого, просто твоєю рукою поставив хтось підпис під документом, це просто непристойно і недостойно. Де правда, а де ні? І хто ж, зрештою, винен? Розбереться Служба безпеки України. А що ж там із Моторсіччю? Рішенням РНБО це стратегічно важливе підприємство має повернутися у власність держави. Бо Моторсіч володіє унікальними розробками двигунів для вертольотів. У 2016 році компанією без погодження з антимонопольним комітетом заволоділи китайці. Це обурило і Українську службу безпеки, і Сполучені Штати Америки. Американці ж наклали економічні санкції на компанію власника, тому що не бажали, аби українськими розробками заволоділи китайці. Та не все так просто. Надо здесь учитывать несколько моментов. Это момент геополитический. Китай наш самый большой торговый партнер. 14% нашего экспорта идет в Китай, 15% нашего импорта мы получаем с Китая. Ну и что тоже очень важно, то рабочие места. Вы же знаете, что в Запорожье это работодатель номер один. Там работает больше 20 тысяч людей. Это один из топ-20 работодателей в Украине. Поэтому здесь надо как бы учитывать все эти нюансы, чтобы это предприятие не угробить, не потерять рабочие места и не навредить себе в наших отношениях не только с нашими западными партнерами, там, прежде всего, Япония, США, которые против, но тоже с Китаем. Відносини із міжнародними партнерами України – це завжди тонкий лід. Соціологічна платформа Liberty Report провела для нашої програми репрезентативне опитування 1500 людей. Вступ України до Європейського Союзу підтримало 69% українців. Проти – 36%. Щодо НАТО – 57% українців за вступ до Альянсу, 36% – проти. Ще 7% не визначилися. Наприкінці програми ми говорили про коронавірус. Адже захворюваність в Україні зростає, а що більш загрозливо,
збільшується госпіталізація. У нас насправді є ситуація досить складною із кількістю ліжок вільних для госпіталізації. Зокрема, сьогодні мені не вдалося покласти пацієнтів до стаціонару, ті, які потребували госпіталізації. На жаль, вони зараз перебувають вдома на концентраторах кисневих, і слава Богу, що вдалося забезпечити їх хоча б цими необхідними обладнаннями для того, щоб вони могли дихати. Важко сказати, чи зараз це третя хвиля, чи це відголоски другої хвилі, але, на жаль, наша область маленька, але вірулентність вірусу в нас досить великою є. Можливо, це пов'язано з тим, що на 8 березня в нас досить своєрідно дотримувалися карантину. Зокрема, був великий ажіотаж на квіткових ринках, був ажіотаж в супермаркетах, і там про дистанцію, звісно, мови і не було. І вакцинація в нас тільки-тільки стартувала зараз, ще багато людей не вакциновані. А тим, хто не хворів, це дуже потрібна зараз вакцинація. Україна стала країною, яка останньою почала вакцинування, яка сьогодні має дуже маленьку дозу вакцинування. Ми, як політична сила, усвідомлюємо, що широке вакцинування – це сьогодні питання національної безпеки для того, щоб вийти до нормального життя. Ми досі не знаємо, коли заїде Pfizer, коли заїдуть інші вакцини. Ну, спочатку, дійсно, лідер вашої партії багато зробив для того, щоб вакцинацію максимально популяризувати, сказавши про те, що в країну привезли, ну мені навіть незручно говорити це слово в прямому ефірі шановної мною передачі. Звичайно, ми війшли в процес вакцинації під шаленим інформаційним тиском, під шаленим абсолютно міфами абсурдними, які в тому числі тиражуються і представниками вашої політичної сили. Спочатку нам говорили, що ви не почнете вакцинацію, ми її почали. У мене позавчора вакцинувалися мої батьки. Вони лікарі, і вони в місті Слов'янськ, вони вакцинувалися вдвох. І відразу після цього сказали, ну, якщо вам син сказав всім вакцинуватися, то вона точно безпечна. Друзі, довіряйте безпечним джерелам інформації. Ми ж про вашу інформаційну безпеку будемо дбати і надалі. До зустрічі!